Трійку найсильніших юнацьких команд із футболу визначили напередодні у Черкасах. Усе у межах чемпіонату міста серед юнаків 2009 року народження. За місця на п'єдесталі першості майже два місяці боролися 10 дитячих команд. Серед переможців опинилися одразу два колективи спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву. Золото чемпіонату виборолась «Дюшор-Чайка-1» під керівництвом тренера Романа Боровиха. В останньому турі хлопці розписали нічию з черкаським Дніпром 0-0 та перемогли з «Дюшор-Цетус» із рахунком 5-0. Бронзові медалі у старшій віковій категорії вибороли вихованці іменитого місцевого тренера Євгенія Боросюка. Це юнаки 2010 року народження.